інше може статися в дорозі, може статися з вами. Усе, чого ми прагнемо, щоб ви були готові до нештатної ситуації. Або принаймні знали, що нетрадиційні рішення починаються тоді, коли закінчується традиційні. Це лайфхаки. Альтернативно-ментальний проєкт з пошуку автомобільних проблем та альтернативних методів їхнього вирішення. Цей випуск програми «Лайфхаки» буде мати більше інформаційний характер, адже інформаційна підготовка може запобігти такому неприємному, а найгірше – слабо контрольованому явищу, як аквапланування. Аквапланування науковою мовою – це виникнення гідродинамічного клину в плямі контакту шини з поверхнею. Якщо говорити простіше, це часткова або повна втрата щеплення через шар води, який відділяє шини транспортного засобу від дорожньої поверхні, внаслідок чого автомобіль вспливає над асфальтом і втрачає керованість. Дві головні причини виникнення цього ефекту цілком залежать від людського фактору, а це означає, що з акваплануванням абсолютно точно можна боротися. І саме цьому присвячено сьогоднішній випуск програми «Лайфхаки». Полігонні дослідження засвідчують, що критична швидкість початку аквапланування легкового автомобіля – від 70 до 100 км за годину. Але на це можуть впливати такі фактори, як товщина шару води, стан дорожнього покриття і, головне, конструкція шини, глибина протектора і тиск в шинах. Це загальновідомі факти, а тому одразу переходимо до першого інформаційного лайфхаку, про який більшість забуває. А називається він рельєф. Під час зливи чи на дорозі, залитій водою, підвищену увагу слід приділяти низинам і підйомам. В серйозних погодних умовах скидайте швидкість до 40-50 км за годину і переключайте максимум уваги на рельєф. Підйом загрожує зустрічним потоком води. Низина – це потенційний резервуар для води, і яка глибина води в низинній калюжі, насправді не знає ніхто. Тому переключайте увагу на висоту і заглиблення дороги, і тримайте кермо максимально рівно – це практично 50% успіху. Другий інформаційний лайфхак також часто лишається поза увагою. Під час вибору шин, зважаючи на погодні умови вашого регіону або задачі, які має виконувати ваше авто, звертайте увагу не тільки на розмір та маркування шин, а також на рівень гідрозахисту. Він міститься на наклейках, тому не поспішайте викидати цю паперову інформацію у смітник. Чим вищий клас гідрозахисту, тим краще шина поводить себе на мокрій дорозі. Компанія Nokia, наприклад, в нових поколіннях шин сімейства Хака запровадила цілий комплекс технологій під назвою Dry Touch. Dry Touch – це набір різних технологічних рішень, матеріалів і методів, які забезпечують щеплення, точність і контроль на мокрій дорозі. Зокрема, діагональні ламелі Dry Touch 2 на центральних ребрах шини відводять вологу з центральної частини і скеровують її в основні канавки протектора. Причому спеціальна форма ламелей забезпечує збільшений об'єм канавки навіть на зношеній шині. Наступна складова – технологія Coanda, яка прискорює відведення вологи з внутрішньої плечової зони. Потік води скеровується з повздовжних канавок у поперечні, а коректор потоку Flow Guide подвоює швидкість водовідведення. Крім того, комп'ютерне моделювання і унікальні супершвидкісні камери на фінському полігоні Nokia допомогли розробити технологію Swoop Grooves, в якій окремі канавки включено в основні поперечні, а потік води додатково прискорюється в 4 широких полірованих каналах. Але відсутно технологічних речей ми переходимо до практичних. Для того, щоб ви були максимально підготовленими до серйозних дощових умов, варто знати, що аквапланування в більшості випадків починається на задній осі. Передня навантажена двигуном, коробкою передач і гальмівним зусиллям. Тому, якщо вам необхідно їхати в суворих дощових умовах, можна застосувати простий метод. Такий розподіл тиску допомагає покращити відтік води з-під передніх коліс, водночас збільшуючи пляму контакту задніх. І в багатьох випадках на адекватній швидкості він може або зменшити, або взагалі унеможливити аквапланування. І, звичайно, є специфіка. З
Звісно, для кожної резини властива специфіка і акцентні моменти. Для літньої резини важливі канавки, які відводять воду. Для зимової резини важлива глибина протектора, його зубатість і здатність до щеплення на слизьких поверхнях. Але ми обов'язково доберемося до лайфхаків стосовно поведінки автомобіля на мокрій поверхні, а трохи згодом і до засніженої. Обов'язково. Дивіться лайфхаки, це лише початок.